Телеканал Миколаїв. Мікс Файт Промоушен. М-Стар Продакшн. Презентують. Мікс Файт. Всім привіт! З вами програма Мікс Файт та я її ведуча Валерія Нестеренко. У нашій програмі ви побачите найяскравіші поєдинки з турнірів Мікс Файт Промоушен. Сьогодні ви подивитесь бій Стоян Віталій проти Красникова Дмитрія. Ну що ж, давайте знайомитися з нашими бійцями. Вага 84 кілограми. Стоян Віталій, Одеса. Багаторазовий чемпіон Одеської області зі змішаних єдиноборств. Призер Кубку України з хортінгу та рукопашного бою. Меня зовут Стоян Віталій, я представляю город Одесу. Я хочу показати красивий бой і порадувати ніколаївську публіку. Дмитро Красніков, Харків, кандидат в майстри спорту з ММА. Меня зовут Красников Дмитрий. Я представляю город Харків, бойцовський клуб Fighters Way, тренером которым является Заза Минджия. Я приехал в эту организацию впервые, морально настроен, как морально, так и физически, чего и желаю своему противнику. Ну что ж, а зараз давайте подивимось бій міжнародного рівня. Сделай ногу! Как ты? Как ты? Как ты? Как ты? Как ты?
Дима!
ногу за ней позицию. Даст ему ногу. Поднимай. Все сверху. Судьи решили, что будет ничья. З вами була Валерія Нестеренко. До зустрічі у наступній програмі «Мікс Файт».